Всім добрий ранок, ми всіх вітаємо сьогодні. І з нами Рави Вельч. Ми дуже вдячні, Раві, за те, що ти з нами проводиш сьогодні цей день. І не дивлячись на те, що зараз не ті умови, що ми проводили вебінар, є така ідея, ми зробимо його запису. І є декілька частин цього вебінару, і ця частина буде для всіх членів УАТА. Іра Мардюшенка, ми дуже дякуємо за те, що ви погодилися перекласти наш вебінар за ваш час, за ваші можливості, тому що, ви знаєте, це не так легко це зробити. Ми дуже вдячні. Колеги, які з інших країн, ми зробимо субтитри, щоб ви також могли розуміти, про що йде мова на цьому семінарі. В першу чергу я хочу сказати, що ми підтримуємо всіх зараз, всіх українців у всьому світі. Ми дуже пишаємося нашою країною, ми віримо в найкраще і ми віримо в перемогу. Ми віримо, що це буде достатньо швидко, наскільки це можливо. Ми дуже дякуємо кожному з вас за те, що ви вірите, і за те, що кожен з вас робить те, що він може для того, щоб ця війна скінчилася. Ми все одно будемо разом, ми все одно переможемо. І є дуже гарні новини від наших колег, які є в різних асоціаціях транзакційного аналізу. Я хочу сказати, що перед тим, як ми почали зараз працювати, Рави Вельч і його дружина Гунхілд надали таку інформацію, що ті люди, які дійсно потребують допомоги, вони можуть звернутися до мене, я передам інформацію Раві, і можна залишитися буде в його квартирі, яка знаходиться на півдні Німеччини. Раві буде у середу здавати її вже волонтерам. Якщо комусь вже зараз потрібна ця квартира, ви можете написати мені, і ми зможемо організувати ваше перебування в такому безпечному місці. І взагалі Німеччина, вона відкрита для українців, і ви можете без проблем, якщо ви бажаєте на якийсь час приїхати, ви можете переміщатися по всій Європі і в Німеччині також. Також, користуючись нагодою, я хочу сказати дякую Раві за це. І також я хочу скористатися нагодою і подякувати Польській асоціації транзакційного аналізу, тому що ці люди дуже допомагають нам в цей час і вже допомогли багатьом жінкам з нашої організації, також із наданням житлом і першої допомоги в перші часи такої важкої ситуації. Я знаю, що допомагають і інші асоціації транзакційного аналізу, і Європейська асоціація транзакційного аналізу також допомагає. Будь ласка, звертайтеся, пишіть мені, я буду максимально координувати все, ви не одні. Якщо це необхідно, така допомога може бути. І також я хочу сказати, що оцей семінар, він також для нас, і ми вирішили з Раві поговорити в першу частину про життя. Ірочка, я думаю, що це можна перекласти, що першу частину ми будемо говорити про те, як жити в цьому житті зараз. І ми надамо слово Раві як вітання. So the first part of our seminar is going to be about the world as we see it now, and the life and how to live this life in current situation. І ми надамо слово Раві. Раві, будь ласка, скажіть те, що важливо для вас зараз. And we will give the word to Ravi. Ravi, please say something that maybe you want to say. First of all, thank you for this opportunity to be in this. Перш за все, дякую за цю можливість бути тут. It is a terrible and tragic situation. Це жахлива і трагічна ситуація. And I think there's no real question as to how terrible it is. І я навіть не буду піднімати це питання, наскільки це жахливо. And from my visits to Czechoslovakia,
З моїх подорожей до Черкас what I have come to know is that the Ukrainians are people of generosity. я усвідомив, що українці – це люди великої щирості і щедрості. That there's no question about sharing what little they have. І для них немає проблеми поділитися навіть тим малим, що вони мають. And that the basic position is one of companionship and being together. І базова зараз ідея в тому, щоб бути у компанійстві і бути разом. And what I find so both difficult and challenging Що для мене здається зараз найбільш складним, is to see how this war is dividing people through violence. це бачити, як ця війна розділяє людей через насильством. That it's a physical division. Що це фізичне розділення. It's not a mental division or a division of the heart. It's a division because you physically can't get to be with people you want to be with. Це не лише розділення сердечне чи ментальне, це фізичне розділення людей між тими людьми, які мають бути разом. So it presents you with very difficult personal ethical questions. Тому це ставить дуже багато особливих етичних питань. You know, what is the right thing to do? Що зараз правильно вчинити? We grew up with ideas as to what the right thing is. Тому що ми виростаємо з поняттями того, що є правильно. But they don't count in this situation. Але такі ситуації не враховуються. For instance, if you need to save someone, who do you save? Наприклад, якщо потрібно когось врятувати, кого врятувати? Or if your profession is to be a helper, або якщо ваша робота – це допомагати, кому допомогти? what about helping yourself? І як допомогти собі? The situation with the division within families. Також ситуація стосується розділенням сімей. Which is understandable in terms of the Ukraine needing to defend itself. Що само собою зрозуміло, адже Україні потрібно себе захищати. And on the other hand, who will take care of the next generation? Але з іншого боку, потрібен хтось, хто дбатиме про наступне покоління. So general ideas on how the world is supposed to be don't work. Тому загальні поняття про те, яким має бути світ, тут не працюють. And a compassionate response is not enough. І сердечної відповіді зараз недостатньо. We need the combination of compassion and wisdom. Потрібна комбінація співчуття і мудрості. As well as the knowledge that sometimes it's not going to be enough. І також знання, що часом цього не буде достатньо. And still to do the right thing. Врешті потрібно знати, що як вчинити. So it's an immense change in the paradigm of ethics. Тому це неоціненна зміна у парадигмі етики. And so, you know, I think it's important that we look at it and see how we can respond. І я тому думаю, що це дуже важливо розглянути це питання і зрозуміти, як ми можемо діяти. So this
generous and compassionate folk. Тож цей співчутливий і щедрий народ, this population that is used to having a compassionate response, і це населення, яке звикло до співчутливої відповіді, дії, is forced to take a step away from some of those forms of compassion. Він змушений відступити від тих зрозумілих йому співчутливих форм. And yet to keep in mind that ultimately it's compassion that we need. Але врешті він має розуміти, що ми всі потребуємо співчуття. But sometimes the wisdom of the situation Але часом мудрість ситуації requires that we make decisions that may not seem compassionate on the surface. вимагає від нас робити вчинки, які можуть бути неспівчутливими на поверхні. So let's enter that dialogue, Hannah. Let's take your questions and see how to deal with that. Тож давайте почнемо цей діалог, давайте, Аня, почнемо з ваших питань і розглянемо їх. And thank you very much, Irina, for being willing to translate for us. Thank you. Thank you. Раві, дуже теплі слова зараз ви сказали. Ravi, thank you for your warm words. Я думаю, що вони щирі і вони допоможуть нам робити такі важкі вибори в житті. They really warm my heart, and I think that they will help us. І я б хотіла, щоб ми поговорили з вами про внутрішнє рішення жити, залишатися живим. I would really like to talk with you about the internal decision to stay alive. Зараз я отримала смс про те, що одна із колег бігає і шукає продукти, тому що їх немає. Right now, I received a message from my colleague that right now she is looking for products because there are none at her area. Також я отримую смс-ки, що дуже страшно, що йде бомбардування і що дуже хочеться жити. Also, I received messages from people that say that there are a lot of shelling, a lot of strikes, and people are scared and they want to leave. І також я отримую смс про те, що люди бачать, що ворожа техніка проходить повз їхні міста. And there are a lot of messages from people saying that they are seeing enemies' warfare technique coming through their cities. І що робити, як підтримувати себе в цей момент? So the question is what to do and how to help yourself in that moment. Що казати клієнтам? What to say to the clients. Well, I think the basic position is that you can only help if you're alive. Я думаю, що базова позиція тут це ти можеш допомогти тільки якщо ти живий. There's a very, very famous ethical question. Є дуже відоме етичне питання. It's a situation that's presented. У ситуації, яку описала. And the story goes like this. І історія приблизно така. You don't know how to swim and you're standing on a bridge. Ти не знаєш, як пливти, коли ти стоїш на мосту. And you see in the distance coming towards you someone who is drowning. І ти бачиш, що десь на якійсь віддаленості хтось тоне. And you're standing up on top on the bridge and you see them coming towards you.
І ти стоїш на мості, і ти бачиш, як вони проходять повз тебе. So what is the right thing to do ethically? І тому що можна тут зробити з етичної точки зору? Do you jump in? Потрібно стрибнути? Or how do you deal with it? Чи як з цим розібратися? Now, I think the general answer would be you jump in and try to save them. Я думаю, що загальна відповідь на це це те, що потрібно стрибнути і врятувати. And in fact, the ethically correct answer is you look for if you can save them by throwing something. І я думаю, що етично правильний варіант тут це намагатися врятувати цю людину, кидаючи щось їй. A rope or something that floats. Можливо, мотузку чи щось, що плаває. But what the absolute wrong answer is to jump in. Але абсолютно неправильної відповіді в цьому випадку – це стрибати у воду. Because two people drowning is not better than one person drowning. Тому що коли тонуть двоє, це не краще, ніж коли тоне один. So, the basic position is that we do things to take care of ourselves so that from a strong position we can help. Тому базова позиція в тому, що спочатку потрібно подбати про себе, щоб бути у можливості допомогти комусь іншому. We don't jump in the water if we're not in a position to swim. Ми не стрибаємо у воду, якщо ми не вміємо плавати. So we look after ourselves to begin with. Тож, перш за все, ми дбаємо про себе. And this is what I mean with combining compassion with wisdom. Ось про що я говорю, коли говорю про поєднання співчуття та мудрості. And sometimes we have no other choice than to see the tragedy. І часом у нас немає іншого вибору, ніж споглядати трагедію. And to do that from a safe position. І робити це з безпечної позиції. And deal with the fact that we're helpless to change anything. І усвідомлювати той факт, що ми не можемо ніяк допомогти і змінити щось. Now, in the Western culture, we have learned to turn our head away from suffering. У західній культурі ми навчилися відвертати голову від чогось. And that is not a compassionate response. Але це не співчутлива відповідь. If we are not in a position to help, Якщо ми не можемо допомогти, or to help from a safe position, або допомогти з безпечної позиції, it is important that we don't turn away. дуже важливо не відвертатися. That it's also a compassionate response to be a witness. Бути свідком – це також співчутлива відповідь. And to be a witness to the suffering that's taking place. Бути свідком страждань, які відбуваються. And that is ethically completely plausible and okay. І етично це повністю зрозуміло, повністю прийнятно і окей. So if I'm a helper, then I need to see that I take care of myself. Тож, якщо я хочу допомогти, я маю переконатися, що я в порядку. Because if I don't, I will end up being part of the problem. Тому що якщо я не переконаюся, що я в порядку, я стану частиною проблеми. If I have a burnout, then I'm an added problem. Якщо у мене вигорання, це також проблема. And in the end, that is not much help. І врешті-решт це
ніяк не допоможе ситуації. To leave the country with the next generation is important. Поїхати з країни з майбутнім поколінням – це також важливо. The children didn't decide to be in this situation. Діти не вирішували опинятися в цій ситуації. And it's important that they be saved and taken care of. І дуже важливо, щоб їх врятували і про них подбали. If you're in an area that is being heavily shelled or bombed, Якщо ви у місті, де багато, де бомбардування, then you need to find a place that is safer for you and your family. вам потрібно знайти безпечніше місце для вас і вашої сім'ї. And it all needs to be, the basic position is you take care of yourself and provide help for others. Базова позиція полягає в тому, щоб подбати про себе і подбати потім про інших. Is that enough for now? Цього достатньо? Я думаю, що да. I think so, yes. Я думаю, що це дуже важливо відчувати той ресурс, який в тебе є. I think it's very important to feel the resource that you have. І в першу чергу довіряти своєму тілу. And to trust your own body. Наскільки я зрозуміла, сили тіла безмежні в такі часи. As far as I understood, the power of the body is limitless right now. Однак ми маємо розуміти, наскільки його можна використовувати. But still, we have to understand how we can use it. Well, what we have to do Що нам потрібно зробити? is Хорошо, to see, я кажу, is to see да. that we build recovery in with it. Нам потрібно побачити, чи ми можемо дійти до зцілення у ньому. Is to build in the times for recovery. Це залишити час для зцілення. The power of the body is limited because it needs energy. Сила тіла, вона обмежена, адже нам потрібна енергія. The power of the mind or the spirit needs time for renewal. Сила мозку і сила духу, вона також потребує часу для відновлення. And so there's no point running it down. Тож немає сенсу вимотувати їх. This situation is not a sprint, it's a marathon. Ситуація ця – це не спринт, це марафон. It's, we don't know how long it's going to take, but we need to decide that it's going to be long. Ми не знаємо, наскільки довго це затягнеться, але нам потрібно розуміти, що це може бути довго. And to build in time for renewal and recovery. І таким чином закласти час для відновлення. Because otherwise we will ultimately become part of the problem. Адже у противному випадку ми станемо частиною проблеми. Я слышу вас і підтримую це також. I hear you and I support this idea. Дійсно, у українців дуже велике серце, і інколи ми віддаємо його дуже сильно іншим. Yes, I think Ukrainians have a really big heart and sometimes we give out too much. Любити просто потрібно одне одного, однак треба турбуватися про себе. We need to love each other, but we still have to care about ourselves. Раві, і ще питання. А якщо твоє серце переповнено дуже сильно агресією та ненавистю, що ти можеш сказати про це? Що було б правильно робити зараз? Ravi, so there is another question. What to do if the heart is full of anger, of rage? What to do, how to cope with it? Well, I think the first thing is that anger is a normal response.
Перш за все, я хочу сказати, що злість – це нормальна відповідь на цю ситуацію. And anger is a response when we feel that our boundaries have not been respected. Ми відчуваємо злість, коли бачимо, що наші кордони не поважають. And swallowing anger will ultimately lead to depression. І поглинання злості призводить до депресії. So it's important to first recognize the anger. Тому, перш за все, важливо усвідомити і зрозуміти, що це злість. And to see it as a response to being personally violated in some way. І зрозуміти, що це відповідь на ситуацію, коли вас особисто порушили ваші кордони. One of the problems with anger, as with most feelings that are intense, Could you please repeat it one more time? one of the problems with anger, Одна із проблем злості, which is true for most feelings at a high level, яка підходить також під багато відчуттів на високому рівні, is that there's a belief that we can't think and feel at the same time. це переконання, що нібито ми не можемо думати і відчувати водночас. And this is where we run into problems. І саме тут ми натикаємось на проблеми. Це правда. It is true. Because we then respond only from the feelings without having our adults involved. Тому що в такому випадку ми відповідаємо на ситуацію, діємо лише з огляду на почуття, не беручи до уваги наш дорослий егостан. And in fact, anger is a motor, an energy source for us. І насправді злість – це мотор і ресурс енергії для нас. To reestablish our boundaries. Щоб знову встановити наші кордони. So we can learn to use the anger and to channel the anger into action. Тож ми можемо навчитися, як використати цю злість і як направити цю злість у дію. And it can be channeled to use it to help take care of people who are needing. І він може бути використаний і направлений на наші дії, щоб допомогти людей, які цього потребують. You know, I see no reason that people shouldn't be angry at this violation of their country. Я думаю, що люди праві в тому, що вони злі через те, що на їхню країну напали. And it's being violated by basically one or two people. І цей напад, за нього відповідальні один чи два людей. You know, I don't think the average Russian wants to invade the Ukraine. Я не думаю, що кожен росіянин хоче напасти на Україну. Most of the soldiers didn't even know that they're doing this. Більшість солдатів, вони навіть не знали, що вони цим займаються. There's all kinds of reports about the soldiers being confused about where they are. І дуже багато є солдатів, які навіть не знають, де вони знаходяться. And many of them thought they were just doing an exercise. І багато з них думали, що це лише навчання. So there's this whole conflict of who would you be angry at? І тому існує певний конфлікт, на кого злитися. So the person who we are angry at in this situation is someone that we can't reach. Але проблема в тому, що людина, на якого всі зляться, це та людина, яку ніяк не дістати. Because he's not leading his army, he's hiding in a corner somewhere. Тому що він не веде свою армію, він сидить десь у кутку. And then we get frustration in addition to the anger.
Тож у нас ще є якби сум у додаток до злості. And we're confronted with our own helplessness. І ми починаємо стикатися з нашою безвихіддю. So one thing to do is to transform that anger into actions to help reestablish the boundaries. Тому потрібно цю злість перенаправити в дії, щоб знову встановити кордони. And one way to do that is to take care of people who are in worse shape than I am. І це можна зробити, допомагаючи людям, які у гіршому стані, ніж ти сам. Because that is an action against the person who's causing this. Тому що якраз це дія проти людини, яка це все почала. Because he wants to destroy the morale. Тому що він хоче знищити мораль. Well, let's use the anger to keep it alive. Давайте використаємо злість, щоб підтримувати це. Yeah. So that's what I think is useful with that. Ось що, я думаю, може допомогти. Дуже круто те, що ви сказали, Раві. That is great, Ravi. Thank you for saying this. Раві, що робити з безсиллям? Є люди, клієнти, які просто лежать, немає сили. Як підтримати себе? Можливо, якісь тілесні вправи? На що б звернути увагу, ви радили? Ravi, what can we do with impotence? Some people are talking about something that they just cannot do anything. They have no strength. So maybe you can advise some exercises how to help it. I think one of the problems Думаю, що одна з проблем is that the intensity of these feelings це інтенсивність цих відчуттів, take us away from our own personal core. яка відділяє нас від нашого особистого, від нашої особистої бази, від нашого коріння, центра, так. Yeah. That in fact the center of most people is stillness and peace. І центр більшості людей – це постійність і мир. But we feel like we're being grabbed from outside, away from that space. Але є відчуття, що нас просто взяли і відірвали від цього місця зовсім. And I think we need to find ways to establish that every day for ourselves. І я думаю, що нам потрібно знайти можливість влаштувати це для нас щодня. We go out in the world from a position of being in touch with ourselves. Ми виростаємо у світі з позиції, щоб бути в контакті з собою. And our dialogue and our understanding what's going on around us. З нашим діалогом, з нашим розумінням, що відбувається навколо. Through the relationship to ourselves. Через стосунок з собою. So I think when people take breaks, Тож я думаю, коли люди роблять перерви, that they need to go back to focusing inwards. Я думаю, що їм потрібно повернутися до фокусування всередині самого себе. You know, basically also find things that they are also grateful for. І, можливо, базово знайти якісь речі, за що вони вдячні. You know, as long as I can be aware of my condition, I'm still alive. Поки я досі у свідомості, я знаю, що я досі живий.
As long as I feel pain, I'm still alive. Поки я відчуваю біль, я живий. It's not a happy time. It's not a time where we're well taken care of. Це не радісні часи, це дуже складні часи. So for gratification, we have to go back to the basics. Тож нам потрібно повертатися до бази. And as long as I can breathe, I'm still alive. Could you please repeat? As long as I breathe, I'm still alive. Поки я дихаю, я живий. So I go back to my breath. Тож я повертаюсь до мого дихання. I actively find the blocks in my body and relax them. Я активно шукаю якісь заблоковані частини мого тіла і намагаюсь їх розслабити. If I can't have silence because, it's too loud outside, Якщо я не можу сидіти в тиші, тому що на вулиці або навколо дуже гучно, I force myself to be silent inside. я намагаюся змусити себе до тиші усередині, Through focusing on myself, фокусуючись на собі, my breath, my body, на моєму диханні, на моєму тілі, those aspects of myself that nobody can take away. ці аспекти мене, які ніхто не може в мене забрати. And to do that at every moment that I can. І я намагаюсь робити це будь-коли, коли я можу. We're only helpless outside. Нам здається, що нам не допомогти збоку. Inside ourselves, we need to see that we are not helpless. Всередині нас ми маємо зрозуміти, що ми не одні, нам можна допомогти. Рави, прекрасно то, что вы сейчас сказали. Это дает очень много энергии. Thank you, Ravi, for saying this. It was amazing and it gives a lot of energy. Спасибо огромное. И я хотела бы еще спросить вопрос, связанный с мужчинами и также с мужчинами-психологами. К сожалению, они часто скрывают свои чувства, но я думаю, что они чувствуют точно так же, как и женщины сейчас эту ситуацию. Что бы вы могли прокомментировать сейчас об этом? I also would like to raise the question about male counterparts, about men, because I know a lot of them are trying to hide their feelings, but I know they still feeling the same things as we do. So what could you maybe advise on how to help them? Before we meet as men and women, we meet as humans. Перед тим, як ми є жінками і чоловіками, ми є люди. Everything else is socialization on top of it. Все інше, наша взаємодія – це соціалізація. So we need to look underneath that for why this socialization was necessary. Тож нам потрібно дивитися трохи глибше, чому ця соціалізація – це важливо. And of course, war brings out the worst aspects of this. І, звісно, війна привносить найгірше з нас. Because our families are existentially threatened. Тому що є тому що є загроза існуванню наших сімей. So I agree with you that the men have very similar feelings to the women. Я згодна, чоловіки мають однакові відчуття, як і жінки. Я згоден з вами. Helplessness and frustration. Теж відчуття без сили і фрустрації, суму. Anger and sadness and scare.
злість, сум і наляканість. And we need to discover that if we don't allow ourselves to feel this, І нам потрібно зрозуміти, що якщо ми не будемо дозволяти це собі відчувати, as men, як чоловіки, then we've already lost, то ми вже програли. because the enemy has decided how we are in the world. Тому що виходить, що це ворог, хто вирішив, як ми себе почуваємо. Then we've moved into only responding. А ми лише діємо відносно цього. So one of the things that we need to do as men in such a situation Тому ми, як чоловіки, маємо в цих ситуаціях is to realize that real strength is in being aware of our feelings and take care of them. Усвідомити, що справжня сила – це в наших почуттях і нашому вмінню їх контролювати. I heard a phrase from the US Я почув фразу у США. this was a musician on television, Це сказав музикант на телебаченні. an American musician, Американський музикант. and he was touched by something and he started to cry. Його щось зачепило, він почав плакати. And the person says, oh, don't cry. І йому каже: "О, ні, не плач." And he said, I'm man enough to cry. А він каже: "Я чоловік, я можу плакати." Yeah, so that's the basic healthy position is I'm man enough to cry. Це базова здорова позиція. Я достатньо чоловік, щоб плакати. That the identity of manliness Тому що ідентичність чоловічності has nothing to do with being ice cold to the world. Вона ніяк не пов'язана з тим, щоб бути холоднокровним. It means to enter a relationship with my life and everything that's happening in it. Вона якраз про те, щоб бути у контакті з стосунками і життям. And to be aware of and to communicate our feelings. Бути у свідомості і повідомляти про наші відчуття. So my challenge to the men who have trouble with this is Тож, моя задача для чоловіків, у яких з цим проблеми, are you man enough to cry? це запитати себе, чи ти настільки чоловік, щоб плакати? Are you man enough to admit to your helplessness? Чи ти достатньо мужній, щоб усвідомити своє безсилля? Those are the questions we need to deal with. Ось це ті питання, з якими потрібно розібратися. And that, being a real hero doesn't mean you don't have feelings. Бути героєм не значить не мати почуттів. It means you take care of them. Бути героєм – це значить дбати про свої почуття. Мені дуже подобається, Раві, те, що ти кажеш. I really like what you're saying, Ravi. І теж, користуючись нагодою, я хочу сказати чоловікам, які є у складі організації УАТА. And using the opportunity, I really want to say something to the men of УАТА. Будь ласка, приходьте на наші зустрічі, які ми робимо для всієї організації. Please join our meeting that we are creating for the whole organization. Вони йдуть через один день. Наступна зустріч буде у вівторок, в 10 годині по Києву. They happen every other day. The next meeting is going to be on Tuesday at 10 ранку? At 10 a.m.
Ми вас дуже чекаємо, і ми всі є єдині в цій ситуації. We are waiting for all of you, and we are all unite in this situation. Раві, я дуже дякую за цю годину, за цей час, який ми присвятили обговорення такому важливому аспекту, як жити в такий кризовий момент. Ravi, I'm really grateful for you being in this during this hour where we talked about the important position and important question on how to live in such a situation. Ми віримо в те, що ми переможемо. We are going to win, and we believe this. І ми дуже багато робимо вже для цього, щоб наближитися до перемоги і до тієї автономії, яка є в українському народі від природи. And we are already doing a lot of things to win and to come closer to this autonomy that is inherited by Ukrainians throughout our history. You know, I think that that if we look at it, you've already won. Я думаю, що якщо на це так подивитися, то мені здається, ви вже виграли. Because you've not given up and, you know, and lay down. Тому що ви не здаєтесь і ви не покладаєте руку. The entire world is looking at this courage of this really small and poor nation. Увесь світ дивиться на цю сміливість цієї маленької нації і малої і небагатої нації. Putting up this enormous resistance to this huge power. Яка опирається дуже сильно у цій великій силі. So you've already won. Тож я думаю, ви вже виграли. You've definitely already won the hearts of the rest of the world. Принаймні, ви заполонили серця решти світу. And that's already established. І я думаю, що це уже те, чого не відняти. We have no real cultural experience. У нас немає якоїсь культурного досвіду. For a victorious defeat. Для якоїсь переможної поразки. In the Eastern traditions, this is a very important element. У східній традиції це дуже важливий елемент. Because there's a tradition of not breaking your spirit. Тому що є традиція в тому, щоб не мати незламний дух. And even if you die, so long as your spirit is not broken, you have won. І навіть якщо хтось помирає, поки його дух незламний, він виграв. A hero is described as someone who doesn't give up his principles. Герой – це той, хто не покидає, не полишає свої принципи. And, you know, you're doing that. І я думаю, що ви якраз це і робите. And that's what ultimate victory means. І на мою думку, це саме те, що означає перемога в загальному значенні. So you are being in this war that you didn't choose. Адже ви знаходитесь у цій війні, яку ви не вибирали. And using it as a place to demonstrate the strength of the Ukrainian spirit. І ви використовуєте це як плацдарм, щоб продемонструвати, який насправді незламний український дух. And providing enormous resistance to this
large power. І чинити цей величезний опір цій силі. And providing compassionate responses, not just to your own people, І співчутливо ставитись не лише до власних людей, but to others also. але також до інших. You know, we read reports of Russian soldiers who have nothing more to eat or drink. Знаєте, є такі історії в соцмережах, що російським солдатам нема чого їсти чи пити. And your people provide them with food and drink. І ваші люди дають їм їсти і пити. Now, what in the world can Putin do to destroy that spirit? Я думаю, що Путін нічого не може зробити, щоб знищити цей дух. Yeah, so like I say, you've already won. Тож, як я вже казав, ви вже виграли. And let's keep the victory going. І давайте продовжимо цю перемогу. Слава Україні! Glory to Ukraine. Yeah. Ірочка, скажи. Героям слава. Супер. Раві, дякуємо дуже. Всім бажаємо перемоги. Любимо всіх. І ми зараз завершуємо цю трансляцію. Всім миру, всім світу. Любимо. Thank you, Ravi. Thank you, everyone. We wish peace and victory to everybody. Thank you, kisses, love. Thank you. Thank you.